Чи думали ви коли-небудь, чому уряд, маючи право друкувати гроші, не друкує і не роздає їх? А це б набагато полегшило життя, чи не так? Та насправді, якщо надрукувати більше грошей, то і ціни зростуть. І скоро ситуація стане такою ж, як була до друкування нових грошей. Мене можуть запитати, чому? Давайте спробуємо відповісти на це питання. Уявіть, що уряд США вирішив ощасливити свій народ та надрукувати більше грошей. Підняти зарплати та всі можливі виплати, та навіть дати кожному чоловікові, жінці та дитині помішку грошей. Звучить, наче ми в раю, чи не так? Принаймні спочатку. Тепер давайте з'ясуємо, що люди будуть робити зі своїми грошима. Деякі гроші будуть інвестовані або заощаджені, що звучить доволі зрозуміло. Але більша частина буде витрачена. Перше, що я б зробив, пішов до найближчого магазину Walmart та купив собі найновіший iPad. І знаєте що? Не я один побіжу купувати iPad. І це створить певні проблеми для Walmart. Чому вони повинні утримувати ціни незмінними, якщо вони не мають достатньої кількості iPad'ів для всіх? Мій брат, його друзі, сотні тисяч інших братів, сестер та друзів також захочуть мати iPad. Walmart підніме ціну, і ми отримуємо інфляцію. Що це означає? А це значить, що гроші будуть мати меншу вартість. Іншими словами, якщо раніше ви мали в кишені $1000 і могли купити на них iPad, то зараз ви маєте $2000. Але після підняття цін у Walmart iPad вже не коштує $1000. Тому якщо раніше ви могли придбати цілий iPad за $1000, то сьогодні ви можете придбати лише його половину. Ваші гроші вже не мають тієї вартості, що мали раніше. До речі, вам було б цікаво придбати лише половину iPad-у? Ви не вірите, що Walmart підніме ціну? Уявіть себе директором Walmart. Все більше покупців приходить, щоб придбати iPad, тому їх у вас залишається дедалі менше. Ви замовляєте нові iPad, щоб задовольнити потреби покупців, але потреби зростають. Все більше людей хочуть мати iPad, але ви їх не виробляєте, а лише продаєте. Тож ви будете проводити переговори з виробником, але щоб ви змогли закупити більшу кількість iPad'ів, йому потрібно виготовити ще більшу кількість пристроїв. Щоб виробити більшу кількість iPad'ів, виробнику потрібно більше матеріалів і більше працівників. Матеріали та людська праця також мають свою ціну, тож виробники не будуть віддавати свій продукт безкоштовно. Якщо виробнику потрібно більше грошей для виробництва iPad'ів, то вони безперечно попросять з вас більше грошей. Ви ж не збираєтесь продавати за безцінь iPad, який обійшовся вам дорожче. Якщо ви заплатили більше, то будете просити покупців платити більше. І це ще не все. Буде багато людей, які казатимуть, що можуть заплатити більше за ваш iPad, тому що у них є багато грошей, і вони хочуть отримати свою мрію швидше. Тепер, врахувавши всі ці чинники, чи будете ви піднімати ціни? Звичайно. І тепер ми в такій же ситуації, в якій були до друку грошей, якщо не в гіршій. Це саме та причина, чому ми не можемо просто надрукувати більше грошей.